Олександрії 14 травня відбулася підсумкова конференція школи громадського аніматора. Протягом 3 місяців на базі Центральної районної бібліотеки імені Дмитра Чижевського 30 активних молодих людей з Олександрійського району вчилися втілювати свої ідеї в життя та разом розвивати свої громади. На закритті школи зібралися всі учні та керівники. Говорили про те, чого вдалося навчитися та що планують робити далі. На підсумкову конференцію запросили також усіх партнерів проекту. Сьогодні у нас ми плануємо зустрічі з нашими партнерами, які підтримували. Це відділ освіти Олександрійської районної державної адміністрації, відділ культури райдержадміністрації, це сільські голови, це представники громадської організації з Дніпра, Волузький фонд розвитку громади, це представники Інституту соціокультурного менеджменту із Кропивницького. Всі ми їм дуже вдячні за підтримку, розуміння ролі молоді в розбудові нашої держави. 3 місяці школа працювала в рамках реалізації проєкту «Вчимося діяти. Школа громадського аніматора». Цей проєкт написала громадська організація «Олександрійський гендерний інформаційний центр». І це далеко не перший вдалий проєкт місцевих активістів. Це ювілейний, можна сказати, 15-й проєкт нашої організації. І левову частку всіх проєктів складають проєкти, направлені на роботу з молоддю. Адже молодь – це наше з вами завтра. Від молоді залежить, якою буде наша країна завтра. І тому ми стараємося працювати з молоддю, давати інструменти як громадська організація для того, щоб були зміни на місцях, в місцевих громадах. Знання та навички громадського аніматора здобувала молодь різного віку – від 14 до 35 років. Це школярі, студенти, викладачі, депутати сільських та селищних рад, а також інші активні молоді люди Олександрійщини. Дехто з наймолодших учнів спочатку і не уявляв, що ця школа настільки їх змінить. Вона дала мені впевненість, що я можу щось зробити, що я можу звертатися до інших, висловлювати свою думку так, як це бачу я, і не в грубій формі, а знаходити взаємопорозуміння з людьми, показувати їм, як я бачу цю ситуацію, та знаходити компроміси. Я вважаю, що якщо я хочу щось змінити, потрібно змінювати це в собі, в своїй громаді. Все починається з малого. Я не можу, наприклад, піти там змінити щось там в нашому управлінні, але можу починати це з дітей. Багато чому навчила школа громадського аніматора і більш досвідчених молодих людей. Вони вже знають, як будуть застосовувати здобуті знання для покращення життя у своїй громаді. Протягом цих 3 місяців, коли ми займалися, ми дійсно здобули нові знання, навички. Ми вже знаємо, що ми хочемо, як це зробити і за допомогою чого. Ми стали сильніші, ми згуртувалися. Я дуже рада, що молодь хоче змін, хоче щось робити. На сьогоднішній день є плани по впорядкуванню території відпочинку в межах нашого населеного пункту. Поки що ми працюємо в цьому напрямку і надіюся, сподіваюся, що на цьому все не зупиниться, це тільки початок. І якщо школа громадського аніматора сьогодні закінчується, то робота молоді і розвиток села продовжується. По закінченню школи всі учні отримали сертифікати. Керівники проєкту «Вчимося діяти. Школа громадського аніматора» сподіваються, що під час навчання кожен з молодих людей здобув саме ті навички, які в майбутньому вони застосують у своїй роботі.